У центрі Львова однодумці бігуни зустрічають Боаса як справжню зірку. Знайомство із містом нідерландець розпочинає із символічного 5-кілометрового марафону. До нього приєднуються усі охочі. Нідерландець свій ультрамарафон розпочав 22 липня в Амстердамі. Щодня він долає від 40 до 60 кілометрів. Усе, щоб зібрати кошти на два автомобілі швидкої допомоги, які голландська благодійна організація доправить в Україну. Я подумав, якщо я буду бігти, то я покажу, наскільки Захід близький Україні і наскільки ця війна небайдужа Заходу. До того ж, я таким чином можу зібрати кошти для допомоги Україні. Марафонця супроводжують його тренер та фотограф. Вони їдуть позаду у фургоні, який використовують для відпочинку. Зупиняються на кемпінгах. Найбільше Боасу дошкуляє спека. За 39 днів марафону спортсмен схуд на 15 кілограм. Їсть він переважно банани, бо треба і ще протеїдневі коктейлі під час зупинок. Кожні 10 кілометрів плюс-мінус ми намагаємося зупинитися, щоб він трошки відновив свої сили, бо втрачає постійно вагу через велике навантаження. Боас вже пробіг десятки міст та дві столиці – Берлін та Варшаву. Зібрав майже 45 тисяч євро. Один автомобіль швидкої допомоги коштує 30 тисяч євро. Він обладнаний відповідно до сучасних стандартів і використовуватимуть його для евакуації воїнів на передовій. Львів'яни-бігуни до Боаса ставляться із великою вдячністю. Амбітую, червону калину підіймемо. Я, не задумуючись, взяв ще свого колеги, і ми в 6 ранку були вже біля кордону в Грушеві, щоб зустріти цих бігунів. Тому що я розумію, що це означає, який для підняття іміджу України, яке це може бути значення. Марафонець планує прибути до Києва за 10 днів, вирушить уже завтра. Вікторія Балицька, Юрій Голубінка, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.